вітаю всіх приятелів і любителів природи. Штату Теннессі вам показую ось таку магнолію. У нас вона дуже поширена у штаті. Цвіте з весни до осені, навіть цілу осінь ще цвіте. По одній квітці, вона не має масового цвітіння, а випускає по декілька квіток. Це молодий корж, молодий досить. Так. Квіти великі досить. Ось ще зараз вернусь. Досить великі квіти, гарні. Ну, вони ще можуть бути більші, ось, але це перший рік вона цвіте, тому вони не такі великі має. А тут відцвіла квіточка, так, ось. Ось, а тут у нас буде цвісти. Зверху листя такі, як у фікуса, тверденькі. Ось, а знизу вони такі, як бархатні, коричневі. Дуже приємні такі. Сьогодні 1 вересня, і вона собі продовжує цвітіння, так як і весною. Отака красунечка. Отакий корчик. Дякую за увагу всім. Па-па!